Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин студії для вас працює Владислава Стецюк. Про новини Рівного та області цього дня дивіться далі. Загадкову знахідку сьогодні у підвалі будинку за адресою Міцкевича 11, де, до речі, знаходиться наша телекомпанія, виявили правоохоронці. Загони рятувальників МНС, виїхавши на місце пригоди, дістали пляшку із невідомою речовиною. За попередніми обстеженнями, це сміливо може бути вибухова речовина. Як опинилася вона у підвалі та хто її туди поклав, з'ясовуватиме міліція. А поки що подарунок від невідомих на старий новий рік оглядають працівники експертно-криміналістичного центру обласного управління МВС. До кінця року у Рівному з'явиться ще одна автостанція у районі Луцького кільця. А вже у 2013-му відкриється оптовий ринок сільськогосподарської продукції. Про господарчі та економічні зміни в обласному центрі Людмила Савонькіна. В Україні у найближчі роки має з'явитися 25 оптових ринків сільськогосподарської продукції. Рівненщина, край аграрний, у цьому питанні не пасе задніх. Весна літа 2014-го для Рівного має увінчатися відкриттям такого об'єкту. Понад рік оформлялися документи, і уже тепер, коли вони готові, можна сміливо говорити про амбітні плани. Згідно з бізнес-проектом, площа ринку становитиме 10,5 гектарів. Його вартість – 19 мільйонів 580 тисяч доларів США. Нині є іноземна інвестиційна компанія, яка готова вкладати кошти у проект. Крім того, співвласниками ринку за бажанням зможуть стати близько 300 операторів, які працюватимуть там. За словами чиновників, у нашій області є залишки врожаїв, якими сміливо можна поділитися. І тоді ні держава, ні виробники не нестимуть збитків. Завдання буде це зібрати надлишки вирішеної продукції у населення, фермерів, крупнотоварне виробництво, вони самі знайдуть ринки і виходи на цей ринок. І формуючи товарні партії, доставлять будуть до обласного центру, і вже чи вихід на внутрішній ринок, чи на закордонний ринок. Такий, зокрема, ми надіємося, що в нас є, почнемо в Зарічному, у нас є інвестор для такого ринку і по всіх районах. Це не тільки крупний оптик, ми говоримо, це і ми плануємо, наскільки я з вами вів переговори, що буде і дрібний опт, і роздріб невеликий. Працюватиме ринок лише вночі до 8 години ранку. Просторі приміщення будуть і зручними, і обладнаними таким чином, щоб там виробники змогли безпечно зберігати свою продукцію. Та й орендні ціни будуть дешевші, ніж деінде. Також покращиться транспортна інфраструктура. Уже до кінця 2012-го буде відкрита ще одна автостанція потужністю у 450 відправлень пасажирів на добу. Керівництво ринку вже говорить про своїх потенційних клієнтів та партнерів. Хто є клієнтами ринку? Це є виробники і оптові компанії, які є операторами ринку, так званими професійними операторами оптового ринку. Хто є споживачами? Це роздрібні ринки, магазини, заклади громадського харчування, таке інше. Також в зв'язку з існуванням оптового ринку можливе формування експортних партії. Це те, про що сьогодні важко говорити нашим виробникам. Подібні об'єкти у 2011-му відкрилися у Києві та Донецьку. Втім, зазнали фіаско. Цей досвід, кажуть фахівці, врахований. До того ж, Рівне має вигідне транспортне положення, а у планах – зробити місто квітковою та картопляною столицею України. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин. 14,6 мільйона гривень витратять цього року з бюджету Рівного на харчування учнів в школах і дитсадках. На одну дитину початкових класів передбачено витрачати в день 4 гривні. На учня з малозабезпечених сімей чи позбавлених батьківського піклування – 3 гривні. На харчування однієї дитини в дитсадку – 6 гривень та стільки ж з батьківських грошей. На дитину з особливими потребами – 12 гривень. На харчування дітей у дитячих пришкільних таборах передбачили 252 тисячі гривень. Медичні заклади Рівненщини сьогодні поповнились двома новенькими автомобілями. Ключі від швидкої отримали в Олександрії та Дядьковичах. Усе за кошти районного бюджету. Як медичні працівники перевіряли свій новенький автомобіль на справність, в Олександрії бачила Ірина Мороз.
Олександріївська районна лікарня обслуговує 16 сіл. В середньому у рік станція швидкої допомоги тут фіксує 11 тисяч викликів. Така велика кількість – не дивина, розповідають медики, адже лікарня знаходиться біля траси, де постійно трапляються ДТП. Кількість населення, яку обслуговуємо, це десь приблизно буде 18 тисяч. Включаємо сюди Олександріївську, Шубківську, Новоукраїнську дільниці. В літній період у нас додається населення, який відпочиває на дачах, і діти, які оздоровлюються в оздоровчих закладах в Олександрії. Тому на літній період ми маємо до 24 тисяч населення. Відповідно, лікарня знаходиться біля траси, і багато місць для відпочинку, тобто і водойм. Маємо багато і ДТП, і утоплень. Тобто машини швидкої допомоги є вкрай необхідними, і в тому числі для надання такої реанімаційної допомоги. Потреба у новенькій швидкій виникла і через старі зношені авто, розповідають медпрацівники. Один автомобіль нещодавно розчавило дерево, його поремонтували, іншому вже давно пора на пенсію, констатують водії. Терміни вже, в принципі, вже, як кажуть, використання їх кончилися. Вже тільки виходить, що ми тратимо гроші, а віддачі такої немає. От ви бачите, який вигляд її. Вже вона капітальний ремонт змусила пройти, як кажуть. І це вже після капремонту, пройшло 6 літ, і вона опять починає, бачите. Так що машини нам потрібні аж... Самі розумієте, як не так нам, як хворим. Відтак, новеньке авто вартістю в 140 тисяч гривень стало просто знахідкою для медичної установи. Водій одразу ж перевірив його на справність. Щоправда, медики зізнаються, для повного щастя не вистачає ще одного такого. Чиновники, в свою чергу, обіцяють допомогти. Ми плануємо в цьому році і ставимо перед собою такі амбітні завдання – купити не менше 32 нових автомобілів швидкої допомоги. І якщо у нас буде можливість, 4 реанімобілі. І хочемо ув'язати це в єдину диспетчерську службу для того, щоб швидкі і бригади лікарів могли, які знаходяться в тому чи іншому місці, могли не тільки до прив'язки до якогось району надати допомогу і доставити хворого для лікування. Загалом автомобільний парк швидкої допомоги Рівненщини потрібно оновити на 75%, а це близько 80 машин. Покращуватиме цю ситуацію можна владці в рамках обласної програми розвитку екстреної медичної допомоги на 2012-2013 роки. В першу чергу це закупка нових автомобілів швидкої медичної допомоги, оснащення цих автомобілів GPS-навігаторами, щоб був зв'язок, це покращить якість і доступність медичної допомоги, також економія пального. Друге, в цих автомобілях повинно бути медичне обладнання, бо автомобіль сам без медичного обладнання – це просто будка. Ми також це питання розглядаємо, саме необхідне медичне обладнання, яким можна було б надати медичну допомогу, однозначно медикаменти і цілорічно бензин, паливно-мастильні матеріали. Ще два автомобілі нещодавно отримали в Квасилові та Клевенській центральній районній лікарні. Окрім того, обласна влада поставила завдання перед головами районних державних адміністрацій за рахунок коштів територіальних громад та районних бюджетів придбати як мінімум по ще одній швидкій. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. Понад 29 мільйонів гривень на утримання місцевого самоврядування витратять цього року з бюджету Рівного. Це на 12,5% більше, ніж торік. З цієї суми понад 26 мільйонів витратять на зарплату чиновників, що на 12,3% більше, ніж торік. Майже 2 мільйони гривень піде на відрядження та поточні видатки. Підбивши перші підсумки роботи, податківці Рівненщини до прийдешніх свят вирішили нагородити найкращих платників податків та провідних змін нашого краю. Про те, скільки коштів минулоріч податково переховало до зведеного та державного бюджету, дізнаєтесь з наступного сюжету. Минулоріч до зведеного бюджету з обласної податкової надійшло більше 2 мільярдів 174 мільйонів гривень. Ця сума є дещо більшою за показники 2010 року. А от до державного бюджету податківці перерахували майже 933 мільйони гривень. Саме за
ефективну двосторонню співпрацю між податківцями і підприємцями останніх сьогодні і було відзначено. Голова ДПС в Рівненській області Віктор Башук розповідає, що вже декілька років поспіль вони відзначають кращих платників податків. І зазвичай нагороди отримують одні й ті самі люди. Платники податків десь може трошки міняються, одні міняються, другі підходять, треті десь закриваються, але в кінцевому результаті 90% старих нових платників податків лишаються ті самі, тому що все-таки, напевне, бізнес вести не кожному дано, і тому 90% все-таки лишаються старі, ви бачите, по людях, що лиця одні ті самі. Директор місцевого пивзаводу Мар'ян Года, котрий сьогодні також був відзначений грамотою, розповідає, з податковою має добрі стосунки та ніколи не піддавався спокусі приховувати кошти від них. Подібне бажання та спокуса виникає практично у кожного. Але річ у тім, що ми специфічне підприємство, оскільки ми є мало не єдиним підприємством, яке випускає підакцизну продукцію. Тому до таких підприємств посилена увага з боку правоохоронних органів. Ну, а мені вже, бачите, немало років і хотілося допрацювати до своєї пенсії абсолютно спокійно. Окрім сумлінних платників податків, також було нагороджено і місцеві засоби масової інформації за постійне висвітлення діяльності Державної податкової служби. Серед них була і телерадіокомпанія «Сфера ТВ», котра, як і сумлінні підприємці, вже не перший рік отримує подібні відзнаки від обласної податкової. Владислав Остасюк, Максим Бек, випуск новин. До Великодня у Рівному може з'явитись новий монумент. Наше місто братиме участь у масштабному всеукраїнському проєкті «Парад вишиванок-2012». В рамках дійства кожний обласний центр повинен розфарбувати відповідно до колориту свого регіону спеціально виготовлену величезну писанку. Гігантські яйця виготовлятимуть у Києві за спеціальною технологією – довжиною 4 та шириною в понад 2 метри. Рівне стане першим містом в Україні, яке прийме довгоочікувану писанку. Працюватимуть над її розписом майстри нашої художньої школи. І вже 24 серпня писанки усіх регіонів красуватимуться на спеціальному параді у столиці. Згодом милуватимуть око відвідувачів Київського музею імені Пирогова. Рівняни, в свою чергу, схоже, з дивоєйцем не розлучаться. Місцеві чиновники придумали спосіб, як залишити писанку в місті. Більше того, якщо вона буде стійкою до погодних умов, то матиме всі шанси оселитись у центрі Рівного. Я все-таки переконана, що така писанка має бути в Рівному. Тому ми їдемо з понеділка, її забираємо в Київ, починаючи десь, що це, понеділок, вівторок, на тому тижні. Ми привозимо її, ми знайшли вже місце, домовилися, де її майстри будуть розмальовувати. Це тривалий період, це непроста робота, але ми відразу приймаємо рішення, якщо дійсно ця писанка може стояти під відкритим небом, і на неї не впливають погодні умови, вона не б'ється, так як стверджують люди, які працюють на Антонові, ми з ними вели переговори, значить, таку писанку купує Рівне. Ми розмальовуємо до Великодня дві писанки, і рівняни будуть вирішувати, яка їде в Київ і залишається назавжди музею Пирогова, а яка залишиться в Рівному. За давнім звичаєм, у ніч на старий Новий рік залагоджували конфлікти. Ходили миритися один до одного і просили пробачення за непристойні вчинки. Причому відмовити тому, хто просив вибачення, не можна було. Тож пробачайте своїх кривдників та будьте милосердними. Це ж всі новини на сьогодні. Також дивіться нас на сайті. Бажаємо вам вдалих вихідних. До зустрічі. Лишайтеся з нами.